громади. Це голос кожного, що має бути почутим. Підходь до відкритого мікрофона та зроби так, щоб кожен почув голос твоєї громади. Правильно, якби передали в громаду на місце, то, звісно, було б вигодніше. Таки би лишалося щось все, а так вся область забирає, а з області забирає у Києві. І в нас нічого немає. Якби це все було фінансування було на місці, звісно, було б краще. Я тоді не розумію, на що тоді госадміністрація. Смисл в ній. Щоб перетягувати одіялко друг з дружки, це все покаже час. В них і так, слава Богу, влади вистачає. Тільки кому влада? Вже якось окремо була б або сільрада, або адміністрація, або ще що-небудь, а то непонятно, хто ким, чим керує. Всі чимось керують і ні на кому немає відповідальності. Ставлення, я думаю, що так, як воно задумано, воно повинно дати нам краще. Тобто, якщо люди беруться самі з низів, то тоді воно йде на покращення цього всього. Я думаю, в селах, звісно, на краще. Я думаю, що люди будуть ті, які проживають дійсно, володіти ситуацією, володіти проблемами іменно цієї місцевості. І вже більш на покращення. Моя думка така, що на покращення. Я думаю, що це може позитивно. Ну, тому що буде все на місцях тут і може більше коштів буде оставатися тут, якщо не будуть красти, звичайно. Будуть вкладати, може, в дороги, там, в школу, яка буде в селі знаходитися. Люди, громада зможе сама вирішувати питання, куди її вкласти правильно кошти. Вона буде більш бачити, що тут робиться на місцях і що для цього треба, і стільки коштів, щоб все це робити. Якщо брати по благодатновській громаді, яка в нас утворилась в прошлому році в Арбузинському районі, повноважень давніх більше, але зрушень як такових немає. Можливо, із-за того, що немає таких от коштів великих для того, щоб розгорнутися. І люди стали песимістами. Позитивно. Наше село і навколишні села у нас вже своя громада. Благодатницька громада. Позитивно. Більше коштів залишається у нас, у нашій громаді, і більше виділяється на наші села. Це я вам можу сказати 100%. Ми відчули вже на собі. Ремонт дитячого садочка в нас в цьому році, капітальний ремонт був. Виділення техніки на дитячий садочок, на школи виділення техніки, на дороги. Деякі є розбіжності, ми вже це відчули на власній шкурі, як говориться, то це дійсно так. Я ставлюсь позитивно, тому що в нас організувалася, я ж саме живу в об'єднаній громаді, це Благодатинська об'єднана громада, куди війшли Благодатна, Воєводське, Семеновка, Зелена Поляна, бувший колгосп, чотири сільських ради, по-моєму, там зійшлися, то перший рік ось у нас як об'єдналися, то плюси вже видно. Даже саме найперше, те, що дороги у нас прогортаються стабільно і чітко, і все. Ремонти по дитячих садочках. Зараз бачу, на ФАПи почали їздити, робити візію, де там вікна поміняти, де двері. Поки позитив є.